Кілька днів тому ця пара з Києва приїхала в Ужгород, поселилися тут, однак досі не можуть забути того, як вибиралися. Ми попали під ці ракети, і це було дуже тяжко. Мої рідні залишились там, і я передаю постійно якусь допомогу їм, як я можу. І таких історій почути нині в Ужгороді можна від кожного другого, але жителі нашої країни вірять у світле майбутнє. Я з Одеси. Одеса, я знаю, що там йдуть кораблі. Тримайтеся. Одеса не здається. Тримайтеся. Дуже шкода, що все так трапилося. Це саме більше горе, напевно, те, що було. Залишилися наші батьки, чоловіки, дідусі, сини. Це дуже страшно. Хочу сказати, щоб всі трималися. Слава Україні! Багато хто з вимушених переселенців живе у родичів, кому ще вдалося зняти житло. Хтось виїхав за кордон, а інші живуть у помешканні, яке створили волонтери. Аби бути корисними, займаються благодійністю. Все, що ми можемо робити, ми робимо. Волонтерство, допомагаємо бронежилетами, медикаментами, дітям допомагаємо. Тому слава Україні, героям слава! Українці переконані, що згуртувавшись, вдасться здолати агресора і вкотре висловлюють свої слова подяки Збройним силам України. Духом не падать. Ми українці. Слава вам, слава. Слава Ісусу Христу. Слава всім воїнам нашим. І щоб вони держались. Україна видержить, Україна побідить. Хочу сказати велике спасибо їм за те, що кожне утро ми просипаємося, за мир. Ребята, держитесь, ми з вами, все буде добре, все буде Україна. Просто хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що вони захищають наші землі. Ми дуже їм вдячні, тримаємося і тримаємо кулаки за наших хлопців. Ми віримо, що поки у нас є такі захисники, Україна буде триматися і Україна буде триматися.